славетного народного депутата України і справжню патріотку, яку так бояться Пшонки, Януковичі, Азірови і інші члени цього угрупування. Ірина Фальон! Слава Україні! Слухайте, нам нині, депутатам Верховної Ради, чи ліпше Верховного Тераріуму, на сніданок пшонку подавали. Заплювали ми тут у пшонку. Як щось огидне, відворотне і неїстивне, то та пшонка говорила нам про націоналізм, що це найбільше зло в Україні. Так от ми йому ще не показали насправді свого наступу, своєї суті, своєї мети, своїх завдань. Ми невідступні у нашому бажанні будувати вільно, соборно, самодостатню, сильну національну державу. Лакеї, плебеї, раби, совки, пшонки Януковичу-Азарови цього ніколи не зрозуміють. Нашим протистоянням, нашим прямостоянням, нашій наразі безконечній акції протесту ми не дозволимо згорнутися. Вони нас неабияк стимулюють до того, аби ми щодня ставали сильнішими і вільнішими. Знаєте, 17 грудня народився один геніальний чоловік. Цьому геніальному чоловікові дикуни типу Добкіно-Хєрнеса розбили дошку у Харкові. Цей геніальний чоловік, доктор філології Юрій Шерих-Шевельов, сформулював три основні проблеми українства. Вони абсолютно накладаються на сучасну політичну атмосферу. Отож, три основні наші проблеми, які ми з вами безумовно подолаємо. Перше. Перша загроза – це Москва. Друга загроза – це українська провінційність, септовторинність. І нарешті третя загроза – це комплекс Кочубеївщини, септозрада. Наше зараз завдання полягає в тому, аби максимально доносити цілому суспільству, що Москва ніколи не була для нас стратегічним партнером, а завжди була для нас першим стратегічним ворогом. Що ми ніколи не припиняли війни із цією деспотичною країною. Насправді, найстрашніша війна з цією країною триває, власне, у культурному просторі. Тому якщо знаходяться недолугі, які розповідають нам про братні зв'язки із Москвою, то це реально були і є зв'язки, але зв'язки по різні боки барикад. Ми ніколи не подаруємо їм перших військових залог, які були поставлені на нашій святій українській землі за гетьмана Виговського. Ми ніколи не подаруємо тим нашим, в лапкам, стратегічним партнерам того, як вони палили наші перші українські Євангелія. Ми ніколи не забудемо їм, нашим в лапках, стратегічним партнерам, як вони знищували наші архіви, як вони змосковщували нашу історичну пам'ять і свідомість. Геніальний український письменник Іван Нечуй-Левицький сказав, що не прийшла ця мова сюди вільно, прийшла на штиках, прийшла через Сибіри, прийшла через репресії, прийшла через гвалт, тиск і винищення. Ми все пам'ятаємо. Ми не є нація, хвора на амнезію. Тому наш зв'язок з ними – це зв'язок по різні боки барикад. Тому зрозуміло, що пшонки панічно бояться цієї філософії і цієї ідеології, яка в центрі розвитку держави бачить її величність, націю. Тому Юрій Шерих-Шевельов, який не був українцем за національністю, але абсолютно прийняв нашу українську духовність, вказав на нашого головного ворога – Москву. Не думаю, що Шевельов на той час читав тексти Бандери.
але Бандера вмотивував це також у чотирьох головних тезах. Москва була і залишиться щонайменше на 50 років ще імперською. Синтез імперської свідомості з філософією раба дає неабияку суміш, в якій можуть топитися слабкі українські душі. Московська демократія закінчується завжди на українському кордоні. Не маємо віри тим, хто зовсім іншими очима сприймає цей світ. Дякуємо Німцеві Шевельову, який дав нам такий блискучий урок про те, хто є нашим ворогом. Друге, українське малоросійство. Якщо ми свій національний інтерес не будемо ставити понад усе, якщо ми не приймемо врешті-решт гасла Міхновського «Україна понад усе», ми завжди будемо розтерзані між Москвою і іншими країнами. Сьогодні маємо шанс сказати про те, що Україна понад усе. І нарешті третє, про яке сказав також геніальний Юрій Шерик Шевельов, комплекс Кочубеївщини. Зрада, щастя – це зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить, каже геніальна Леся Українка. Так от, Юрій Шерик Шевельов каже, що на сотню, на тисячу українських ренегатів, зрадників, відступників народжується десятки тисяч українських повстанців, вільних, сильних, самодостатніх людей. Цей великий німець каже, що український ґрунт містить в собі ген свободи. І цей ген свободи пробивається на поверхню у найнеспоніваніші моменти нашої історії. Власне, тоді, коли ми зовсім на це не чекаємо і не сподіваємося. Дослухаємося до думки цього видатного філолога, який знав понад 10 мов, який один тиждень вдома спілкувався французькою, інший тиждень німецькою, ще інший тиждень англійською, потім російською. Проте віддав своє серце нам з вами. Будьмо гідні тих велетів нашої культури, які, відійшовши у вічність, насправді животворять сьогодні з нами. Немає жодного сумніву, що тут серед вас немає людини, яка пустила у своє серце песимізм, зневіру, розчарування і втому. Залишимо це для слабких. Слабкі нічого не здобувають. Здобувають тільки сильні. Так от приклад цієї сили наведу вам з нашої історії. Убивці змагалися за свою свободу 20 років. Холодноярці зі зброєю в руках були від 17-го до 24-го. Гайдамаки повстали у всій своїй силі і хоч були розшахнуті між Польщею та Московією, передали дідові Шевченка свій дух. А Шевченків дідо зліпив свого онука, який у гайдамаках виповів усе найкраще. Дякую за раду. Теплий кожух тільки шкода не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбити. Ви собі кричіть, а я слухати не буду, казав Шевченко до тих, які були песимістичні, зневірені, слабкі. Таких зараз повно сидить по інтернетних сторінках, які оплюгавлюють цей Майдан, які кажуть, що нема здобутків. А здобутки, без сумніву, є. Сліпими очима перемоги не побачиш. Дорога громадо, чи не найяскравіший приклад повстання духу у найскладніших історичних умовах, які абсолютно незрівнянні з тим, що ми маємо сьогодні, це повстання в Кенгирі 1954 року. Тільки політичні в'язні здатні були зупинити зеків. Тими політичними в'язнями були колишні оунівці, були опівці, були лісові брати з країн Прибалтики. То де зараз країни Прибалтики в Європейській Унії? Чи якийсь з країн Прибалтики загрожує сьогодні втрата держави? Ні. Вони впевнено йдуть своїм шляхом. Тому геть будь-який песимізм.
Великі перемоги потребують великих зусиль. Коли штурмить, має бути холодний розум і холодні почуття. Помста найкраща холодна. Пам'ятаймо це. Шевченко називав помсту правдою. Я є на цій сцені не тому, що тут написано за європейську Україну, бо це і так зрозуміло. Подивіться в карту географічно і побачите, що Україна найбільша європейська держава. А тому, що якась свята душа, я не знаю яка, а як довідаюся, впадаю до ніг. Тому що якась свята душа принесла на цю стену портрет Тараса Шевченка. Того Тараса Шевченка, який казав: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою, кров'ю, волю окропіте. Не треба своєї крови. Заповітів не змінюють. Жодні прокурори, жодні президенти не мають права втручатися навіть в заповіти нас, звичайних. То хто має право втрутитися у заповіт нашого духовного пророка? Тому женіть геть від себе песимістів, нитиків, сльомазарних і сльозолийних. Наша повстанча хода тільки розпочинається, так? Зека геть! І зростаємо. Це невеличка пауза у нашій кількості. Вона буде незліченна, бо український повстанський дух не здолати. Бо ми сильні своїми думками і своєю метою. Якщо хтось ослаб, найсе купи вітаміни. Дякую вам, сильним і вільним людям. Ми все здолаємо. Ми приречені на перемогу. Дякую вам.